влаштувалася на роботу і отримала синець під оком від начальника. Одеситка Анастасія Образумова перебралася до Кропивницького з початком війни. Невдовзі влаштувалася на роботу адміністраторкою готель «Шенген». Його власник Олександр Леонов дозволяв собі кричати на підлеглих, каже дівчина. Були нападки, кричав, ну, матюкався же ж, ну, всяке було. Ну, можливо, це бувають такі керівники, що отака манера спілкування, але побиття це вже точно не манера. Чоловік напав на працівницю нібито через нестачу коштів за номер. Інші жінки, що раніше працювали у готелі, кажуть, це не перший випадок агресії, адже вони теж зазнали фізичного насилля з боку керівництва. Він просто на рівному місці почав кричати і матюкатися. Ми друг на друга посмотрели з моєю колегою по роботі, ми не поняли, в чому діло. Вот. І почав виганяти. Я вам нічого не заплачу, ну, в общем, в этом же духе. Я почала, говорю, заплати нам. Он начал в драку лезть. Он взял меня за кофту вот так, потянул и, значит, бить. Я начала вырываться и бегала по этому ресторану «Шенген». Он за мной гонялся, кричал матюком, выгонял. Я говорю, я вызываю милицию. Тоді у перший день війни давати хід справі далі жінки не стали і просто звільнилися. Про те, що від рук бізнесмена постраждає ще хтось, не могли й подумати. Він вимагав кошти, що нібито я його обманюю на тому, що заселюю людей і не беру, ну, не віддаю йому кошти. Ну, вимагав кошти, казав, що я є, матюкався вже, що вернуть мені кошти, верні мені, бо ти вкрав. Оце кричав і потім вдарив мене, я відлетіла до дверей. Я пам'ятаю, що я доторкнулася до ока, в ньому було, ну, кров. Того ж дня Анастасія звернулася до лікарів. Висновок – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гематома, сад на м'яких тканин обличчя. З Олександром Леоновим вдалося поговорити по телефону. Бізнесмен заперечує свою провину. Каже, що мав непорозуміння з адміністраторкою, але не бив її. Та хто її бив? Ну, що ви таке кажете? Ну, як це взяли, напили дівчину, ну, во-первых, я не бачу її, во-первых, побитою. Це по-перше. По-друге, чому цим займається преса, а не зайнялась міліція? До правоохоронців Анастасія Образумова звернулася того ж дня. Наразі триває досудове розслідування. Інформацію за зверненням громадянки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. За умисне легке ушкодження ймовірний кривдник Анастасії може отримати штраф або виправні роботи. Та потерпіла каже, головне, щоб більше ніхто не постраждав. Буду просити, щоб зараз без правоохоронців, можливо, я не зможу контактувати з людиною цією, тому що в мене дуже великий страх, мені потрібна буде психологічна допомога після цього, бо я відчуваю, що я не можу це сама пережити. Якщо вину чоловіка доведуть, міру його покарання визначать у суді. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.